Ви куди дійшли? Ми? Да. На жаль, за наші гроші ви туди дійшли. Ми просто пробуємо обличчя. Ми не вказуємо ступінь алкоголю чи наркотичного сп'яніння. Просто або тверезе, або є сп'яніння. Дає заключення з приводу тесту, що у вас все ж таки є наркотичне сп'яніння. Ви можете бути тверезим чи вживати давно. Тобто мене це не стосується, а просто дають висновок. Друзі, всім привіт! Продовжуємо тему судових справ. Ну, мені ж треба чимось вас зайняти в час карантину, тому вчимось разом і вивчаємо законодавство України, тому що якщо поліція їх не знає, принаймні ми, як водії, повинні бути грамотними. Так от, у вересні місяці минулого року була в нас дуже цікава справа в Бородянському районному суді за участю поліцейських батальйону «Чайки». Дуже цікавий батальйон. От. І ну, після того, як ми ряд справ, 4 чи 5 справ провели в Бородянці, дещо змінилось самі бородянці. В чому суть? Поліцейський батальйон «Чайки». От у них була така мода в Бородянському районі зупиняти, кошмарити водіїв, інкримінувати абсолютно всім наркотичне сп'яніння, ввести в Бородянську центральну районну лікарню, де водіїв успішно посвідували, проводили медичний огляд на експрес-тестах «Снайпер». Ми давно боремося з цими експрес-тестами. І от в чому унікальність цієї справи? Тому що поліцейські дуже справедливі на відео. Далі буде повністю відображатися розмова лікаря-нарколога, розмова з поліцейськими. Так от, дивним чином, а мій довіритель абсолютно ніколи не вживав наркотичних речовин, привівши його в лікарню. Якийсь незрозумілий лікар, черговий лікар, який на відео неодноразово зазначив, що він є, не є наркологом. Ви є наркологом? Я не є наркологом. Так а як ви можете? Я є черговим лікарем. Так, я знаю. Може поводити у свідоцтві на стан алкогольного сп'яніння. Так, я це теж знаю. Тобто людина взагалі не являлась наркологом і, по суті, він не мав права проводити взагалі даний огляд. Але разом з тим, він сам це говорить, лікар. Поліцейські мовчки на це все дивляться, тому що інструкція щодо проходження огляду, вона являється спільною як для поліцейських, так і для лікарів. І от коли лікарю, для прикладу, привозять водія, і поліцейський говорить, що у нього є ознаки алкогольного там, чи наркотичного сп'яніння, а лікар говорить, що цих ознак немає, огляд не проводиться. І для прикладу, коли поліцейський бачить, що лікар не є наркологом, він не проходив відповідні курси, він не має права проводити даний огляд, також поліцейський повинен був чинити будь-які дії для забезпечення належного огляду. І знову ж таки експрес-тест. Не одне рішення і за нашою участю, і апеляційних судів говорить про те, що експрес-тест не можна, результати експрес-тесту не можуть бути належним доказом, тому що експрес-тест – це свого роду прилад, ну, от, а огляд за допомогою приладів проводиться тільки виключно із переліком спеціальних технічних засобів, які затверджені Кабміном. Жодний експрес-тест не затверджений, не являється в переліку, затвердженим Кабміном, спеціальним технічним засобом для огляду. Крім того, він і не відноситься до лабораторних досліджень, оскільки є поняття імунохронографічного аналізу, це експрес-тест, і тонкошарової імунографії. Тобто тонкошарова імунохронографія, вона вивчає повністю шар біологічного середовища. Ну, наскільки я зрозумів, можливо, лікарі мене поправлять. І тому саме лабораторне дослідження, воно не триває 5 хвилин, воно триває 3-5 днів, і воно реально вивчає кількісний і якісний склад наркотичних речовин в організмі людини, що дає висновок зробити, чи дійсно людина перебуває в стані сп'яніння. Адже наявність речовин наркотичних в крові не говорить про те, що людина знаходиться в стані сп'яніння. Тобто речовини можуть бути, це можуть бути ліки, ще щось. От, і вже лікар, провівши лабораторне дослідження, він дивиться кількісний, і повторюю, якісний склад наркотику, яка наркотична речовина, в якій кількості знаходиться в організмі, проводить візуальний огляд, і врахувавши всі ці обставини, скільки наркотику якого, як себе людина поводить, він з'ясовує, чи він знаходиться в стані сп'яніння. Тому що наркотики, наркотичні речовини знаходяться в організмі дуже довго, можуть понад місяць знаходитись в організмі. Але це не означає про те, що людина знаходиться в стані сп'яніння. Це абсолютно різні юридичні факти. І лікар про це, власне, от зазначає, що він не встановлює, чим знаходиться в стані сп'яніння, проте підписує висновок. Ми просто пробуємо обличчя. Ми не вказуємо ступінь алкоголю чи наркотичного сп'яніння. Просто або тверезе, або є сп'яніння. Дає заключення з приводу тесту, що у вас все ж таки є наркотичне сп'яніння. Ви можете бути тверезим чи вживати давно. Тобто мене це не стосується, а просто дає
про те, що людина знаходиться в стані сп'яніння. Тобто лікар якийсь трішки цікавий, скажімо так, тому що з одного боку він говорить, що він не з'ясовує, чи знаходиться людина в стані сп'яніння людина чи ні, а з іншого боку видає висновок, яким стверджує, що людина знаходиться в стані сп'яніння. Отже, отака от цікава справа, діалоги далі лікарів, поліцейських і, власне, посилання на саме рішення суду, де наш підзахисний був визнаний абсолютно невинуватим. Чому? Тому що після оцього нібито огляду в Бородянській центральній районній лікарні людина поїхала успішно в соціотерапію і пройшла нормальний огляд, через декілька днів забрала висновок і дивним чином вже через годину він здав аналізи в соціотерапії, провели огляд і з Бородянки на протязі години він доїхав до соціотерапії в Київ і наркотичних речовин в його організмі не виявили взагалі. В той час, як експрес-тест Бородянці показав, що людина має в організмі наркотичні речовини. Ми знаємо, що нібито вже в Бородянці, після того, як ми виграли ряд справ по експрес-тестах, уже не проводять. Сподіваємося, що це правда, що лікарі трішки усвідомили неправоту своїх дій. От. І сподіваємося, що в подальшому таких ексцесів не буде. Людина пройшла експрес-тест, показав позитивний результат на наркотики, соціотерапія з розширеним лабораторним аналізом показала, що жодних наркотичних речовин не виявлено. От вам і експрес-тести. Оці експрес-тести ламають реально долі людям, тому що, для прикладу, от клієнт по даній справі, він працює водієм, тобто кермуючи автівку, він заробляє собі на прожиття. І оця халатність і поліцейських, і лікарів ледь не позбавила його засобу до існування. Друзі, вивчаємо закони і не порушуємо правил дорожнього руху. А далі дивимось пряма мова поліцейських та лікарів. Кого? Кого за бороду спіймав? Так, да, хлопці, так. Да. Кого за бороду? Недалеко ви одійшли от той реформірований. Ага. Знаєте, коли... А ви куди дійшли? Ми? Да. На жаль, за наші гроші ви туди дійшли. За наші? Так, да, за наші, так, за наші гроші. Я так само теж налог плачу, ви знаєте чи ні? За наші гроші. Правильно. Ви знаєте, що я налог плачу? Ми зараз знайшли водія, який да. Керує в стані наркотичного сп'яніння. Та ви що? Так чесно. Ви ж так ще давайте мене провіжте. Не кричіть. Ідемте. Це ще не до. Зараз, якщо буде висновок лікаря, буде. Так, а хто це висновок дає? Хорошо, де свідки, що бралися? Це не є. Свідки, що з його брали. В нього на зі крові не брали. А по чому тебе приділяли? Мочу. А? Мочу. А, мочу. Хорошо, де? Ви добровільно здали мочу? Да. У нас є на відео це записано. Хорошо, хорошо, хорошо. Шановне, а якщо він кофе попив? Дивіться, просто я вам повідомлю. Не ведіться, будь ласка, так зухвало. Так зухвало. Хлопці, хорошо. Ваші всі оці питання, пояснення, там ще що ви думаєте, ну, що ви хочете доказати, повідомити, то, будь ласка, в судовому порядку. Буде суд на з даного жаль, приводу. На жаль, що на ви жаль, несете ніякої відповідальності. Несем. Якби вас сажали, ви по цій хуйні не творили. Не матюкайтесь при мені, бо ви будете затримані. Вибачте. Давайте, будь ласка, цензурно будемо спілкуватися. Я забувся, що ви поліцейські. Забулись? Не... Погано, що ви забуваєте, що при вас є присутні поліцейські. Ви виконували свої обов'язки так, як треба, до вас би цінували, шанували і не забували. Скажіть, те, що я привіз водія, в нього виявили ознаки наркотичного сп'яніння, це моя погана робота? Це не доказано. Це ще нічого не доказано. Де записи? Це ще не доказано. Журнали, що записи? Це аналізи. Ще що вам треба? Я вам третім особам взагалі інформації ніяк не даю. Ось є брат, рідний. Без різниці, який, хто ви, дядько, мене дядько, я не знаю, хто ви такий. То, що ви прийшли просто як людина говорите, що так ви знаєте, що потрібно робити, так чому? Йдіть працюйте в поліцію. Ви ж така розумна людина. Помагайте поліції, ви ж з народом, ви ж... Щодо результату медичного огляду. Ось вас направлено сьогодні 12.10, ким направлено, він бачив далі, ким оглянути червоним літером, де його дані. І варті буде зазначено, дивіться, ми просто пробуємо висновок. Ми не вказуємо ступінь алкоголю чи наркотичного сп'яніння. Просто або тверези, або є сп'яніння. Дає заключення з приводу тесту, що у вас все ж таки є наркотичне сп'яніння. Ви можете бути тверезим чи вживати давно. Тобто мене це не стосується, а просто дивіться з приводу. Я не зачитаю.
Ви розписуєтесь з приводу, що ви ознайомлені з результатами огляду. Який вигляд? Не пускайте. Так, паспорт ваш. А? Що ви там розписуєте? Це номер жетону поліцейського. Оглянути червоний крем приманку Смірнов. Оглянути в КНБР, Бурлянське територіальне відділення, шкіра без видимих пошкоджень, одяг охайний, поведінка обстеженої особи адекватна, скарг на стан здоров'я немає, стан свідомості орієнтований в місці, часі та власній особистості вірно, мовна здатність не порушена, вегетативно-судинні реакції нормально, без патологічних змін, дихання не змінене, 19 подихів за хвилину, пульс 89, артеріальний тиск 130 на 90. Зениці, я пишу, помірно звужена реакція на світло мляво. Міста при погляді горизонтально, це може бути наслідком вашої травми. Рухова сфера, без порушень, міміка, звичайна, хода, без хитань, позі Ромберга стійкий. Точні рухи, точні, пальці носова проба, точна, лівою рукою трохи помірно загальмована, помірно тремтіння пальців рук. Ви можете не відчувати, але це може бути наслідком перенавантаження, там, невисипання, але я все одно це відмічаю. Далі, чи є ознаки нервово-психічних захворювань чи органів ураження ЦНС? Зі слів, переніс ЗЧМТ струс головного мозку 8 років тому, або скільки, я скажу точно. Тепер дивіться, відомості про останнє вживання алкоголю або наркотичних речовин чи лікарських препаратів заперечує. Ну, ви ж кажете, що ви не вживали, так? Запаху алкоголю зо рта немає. Тут дивіться, я вас не задавав на алкон, я не пишу, тому тут пишу, дивіться, інші прояви тут буде. Немає. Ви смотрите діагноз з результатом огляду. Тут я пишу. Наркотичне. Так, лабораторні діагностики з методу час проведення тестів. Так, СЧ, дата, час відбору, це в нас було, так, 80-40. 40. Снайпер. Снайпер. Цито. Тест. Так, тепер коробка. Я пишу. Партію. Так, 0,6,8,2,6,5. Срок годності до 20-го года. ТЦК. Положите мені. Заключний. Так. Тоді дивіться, ви розписуєтесь на ньому тут, підпис обстеженої особи про ознайомлення з результатами тесту, що я вас ознайомив, повідомляється в присутності поліцейського. А якщо я напишу не згоден? Ви можете написати не згоден. Так, тепер. Тобто нападає отут. Ви підписуєте мені. Так, і в журналі це я вам віддам оригінал, а да, да. Копію. Отут розпишіться, будь ласка. Так, все. Так. Зараз віддаю вам це все. Зараз копію зроблю. А ще отут, в акті теж. Мені? Так, да, щоб ви ближче вкладати. Отут ваша підпис. Да, ну як нормально, я знаю, вони можуть поскаржити, але це нема питань. Ми зараз рапорт не напишемо. Все, зараз віддаю. Да, все, а є дані, я врачу? Да, є, вже ж. Так, він дасть висновки. Добре, добре, ви готуйтесь. На вас позов буде. Добре, добре. Я ж прошу так же.
Оце диспансер, блядь. Фахівець. У вас же як поліцейський, у вас посвідчення є? Звичайно. А в його хто? Хто він? Я вам про що доказував, ребят? Він просто сказав сюди ввести. Це тест. Може провести любий. Це тест. Просто тест. Так в тесті теж є свої. Вони що хоч можуть написати. Є. Це бред. Звісно. Через те ми зараз поїдемо, зробимо спеціалізовано, я той самий. Ви можете проробити, дивіться. Ми зараз поїдемо. Так ви ви не переживайте, якщо ви не в чому не то все. Ви б могли сказати, що у нас немає таких. Ні, є. Ми робимо, дивіться, тест, ми робимо. Я оцінюю результат тесту. Ви є нарколог? Я не є нарколог. Так а як ви можете? Я є черговим лікарем. Так, я знаю. Лікар може проводити освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Так, я це теж. Або там наркотичний. Ну я ж не п'яний. Дивіться, алкоголь – це не є. У вас на даному тихоті. Виявлено сп'яніння наркотичне. Не алкогольне. Алкогольне сп'яніння, наркотичне сп'яніння. Ну так. Дійсно там загальмована реакція на світло. Але він зважений. Там дійсно є легкий тремор пальців. Більш в нього питань до мене, в мене ревматизм, в мене теж руки дрижать, так що? Так я ж не писав, що розумієте, що, дивіться, огляд він проводить. Так, подождіть, так я щас не поняв, на якій тоді підставі? На підставі того, що тест позитивний, що тест розумієте? Показав. Експрес-тест, який він проходив, ми оцінювали, експрес-тест. Я його оцінив. А ліцензія на експрес-тест є у вас? Це вже питання до лікаря-нарколога нашого. Який тест? А ліцензії може і є. Він запропонував, дивіться, ні, серію тесту, я вказав. До якого він дійсний, я вказав. Тобто це все. Ну. Тобто результат тесту я лікарю-наркологу відправив, розумієте? Він сказав те, що це позитивно. Оцінюю як позитивно. Якщо там є сумніви, розумієте? Якщо до мене якісь питання є. Тобто, якщо б там були якісь сумніви, лише клінічно були б там підозрювати, це одна справа. Ні, коли людина там, наприклад, випила, там ми що бере про мені. Можна просто на твою думку, так він є наркоман? Дивіться, те, що в нього немає. Є суб'єктивна думка, є суб'єктивна думка. Я не бачу, в нього там пошкоджений суб'єктив. Він не колиться, наприклад, так? Але я ж не знаю. Курився? Я не можу чого бути. Ну, в мене зараз руки трусяться, я зараз теж наркоман, розумієш? Так, я все це розумію. Я вчора сварку варив, в мене я теж наркоман. Ні, так ви розумієте, що ваша похідка зараз, іменно конопля в народі, так? Конопля наркотик. Він же ж, в принципі, він невидимий, людина покурила. І крім зениць очей, і ще, знаєш, наркотиш в спині, його і не видно. Запахом він не передається. Розумієш? Але є, наприклад, тести, які вже виявляють, що людина таке вживала. Я не знаю, показав. Там близько 200 там. І ви опять якщо ви напишете мені заяву. Я його оцінив. Самі? Ні, дивіться, я його оцінив як позитивний. Просто в нього виникли питання до мене. Я відправив ще й нарколога. Я цього можу не робити взагалі, відправляти нарколога. Але лікар-нарколог теж сказав, що оцінюю як позитивно, розумієте? Тобто два лікаря оцінюють цей тест. Я не кажу, що тест не може дати похибку. Там вагітна жінка здає там на вагітність, там теж, розумієте, 99%, що він покаже, вагітна або не вагітна. Але 1% залишається. Я просто констатую факт. І все. Про похибку тут мови не йде. Ну це наша страна. Добре, а якщо війня, я потім оправдуюся. Ні, знаєте, так. Ви можете теж зараз купити той самий тест, але він буде коштувати. Ми зараз поїдемо. Можете поїхати в спеціальну ліцензіровану клініку, все як положено. Ні, так звичайно, якщо ви так, якщо це в дійсності помилка, наприклад, бо по вашій мові реально вже хочеться вірити, що це іменно помилка. Але якщо дивитися на факти, то реально даний водій вживав десь наркотичні засоби. Але з вашим спілкуванням, і спілкуванням навіть даного водія, я можу теж сказати, не вживає він. Але хоча, якщо подивитися на результат, він вживав. І зараз, наприклад, той водій, якщо в подальшому ви здасте, і як переконається, я не знаю, як буде йому, він буде дивитися всім нам потім в очі.
Якщо в нього було, він знає, що було, не було, а ми не можемо знати. Є лікарства, які можуть оказувати опіати. Я спитав його, чи вживає він якісь ліки, чи від чогось він лікується, чи є якісь скарги на здоров'я. Це все, розумієте, в акті я все це записав. Так, нічого не вживає. Але справа не до опіатів. Людина знаходиться в стресовому стані. Ми спинили поліцейських, то вона може і забутися сказати, що він вчора капав. Дивіться, у вас правильно протокол. Він забувся сказати. Після того, що ви керував транспортним засобом і зробивши аналізи на стан наркотичної сп'яніння, вони результат позитивний. Якщо ви ознайомитеся, що у вас треба? Там, де особа, яка ознайомлена з місцем, часом божественною справою, вона відбувається в Бородянському районному суді, за рівком, ви вам повідомлять, там, позвонять або напишуть, що такого числа, такій людині буде розгляд справи. Підпис. Пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, ось є стрілочка, ось у вас є півтори сторін, півтори строчки, ви можете вказати, там, що там, я не згоден, оскільки, там, не знаю, хто тут, розумієте? І пишете підпис, що я вам даю тимчасовий дозвіл на право керування, тимчасове право. Тобто ви з ним маєте право їздити, все нормально, і тільки з документом, що засвідчує вашу особу, там перепуск або паспорт громадянина України. І особи, яка притягується до цієї відповідальності, що ви з місця протоколу зйомлені і копію протоколу отримали. Да. Розуміли? Ось ваші дані. Рисі Анатолій Миколайович, 12-го року народження громадянства України, проживає Київського 11 район, село Вишнева, вулиця Житнева, 29, місце роботи СПМК 15, посвідчення водія, керував автомобілем таким-то за знаками наркотичного сп'яніння, а саме там зниця ще й не реагувала на світло, тремтіння кінців рук. Огляд на стан наркотичного сп'яніння проводиться в медичному медзакладі Бородянського ЦРЛ, результатами огляду позитивна. Все. Свідків немає, так як ми це робили в лікаря. Ось раз, два, три. І там, де стрілочка, будь ласка. Ні, ми зараз їдемо, зараз рішаємо з паперами і зразу їдемо за лаю. Є, все, да. Куди я подивлюсь, що все записано? Глазом гляну просто. Висновок лікаря, розписка, так? Так, документи забирали, так? Так, так. Тимчасовий дозвіл. Так, все залишається в нас. Розписка є. Зараз я копію вам протокол даю, що Миколаївич. Ти таким він працює. Ти просто написав. Давай. Запишка працює. Воді з ваш. Ми не ходили на стартап. Время, зараз так відділаю, півдня пройшло, а ви їздили. Ну, зразу кажу, який є смак, ви, в принципі, можете, якщо зразу буде, наприклад, там. Так, все. Давайте копію. Все, Миколаївич, не затримую вас. Ремонт не сідайте, Миколаївич. Машину забирає ваш товариш або брат.